Усім привіт! На минулому уроці ми говорили про шаблони і створили кілька шаблонів сторінок. Зокрема, шаблон home.php відповідає за сторінку блогу. Для цього ми створили шаблон, помістили туди наш HTML-код і вибрали цю сторінку як сторінку для відображення останніх записів в налаштуваннях WordPress. Тепер ця сторінка у нас відображає статичний HTML-контент, і він ніяким чином не пов'язаний із тими постами, тими зображеннями, тими заголовками, які ми додали для цих постів в адмінпанелі WordPress. Тому сьогодні ми напишемо наш базовий цикл WordPress. Давайте в теорії розберемось. Цикл – це поступовий перебір постів з метою виводу їх даних. Тобто, якщо у нас є, наприклад, 10 постів в адмінці, і ми запустимо наш цикл для виводу, наприклад, заголовку, то ми виведемо 10 заголовків 10 різних постів. Важливо, тобто ми виведемо не один заголовок 10 разів, а щоразу, коли буде працювати наступна ітерація циклу, у нас на сторінці буде відображатись заголовок наступного запису. Звідки беруться ці дані? Дані зберігаються в глобальній змінній пост, і при кожній ітерації циклу ці дані змінюються, тому можемо виводити різні дані різних постів. Типовий приклад циклу – це вивід записів на сторінці блогу, категорії або тегів. Для початку цього достатньо. Давайте починати програмувати. Отже, у нас є сторінка блогу, в якій є 3 пости, є сайдбар, і зараз ми спробуємо вивести наявні 3 пости через адмінпанель WordPress. Для початку давайте зайдемо в нашу адмінпанель WordPress і перевіримо, чи є в нас тут пости. Постів немає, тому що я тестував. Зараз я їх відновлю. Вони поки що в статусі чернетки. Оновлюємо ще раз тут сторіночку. Бачимо, що у нас все ще є 3 пости. Тож, що ми будемо робити? Ми напишемо стандартний цикл WordPress, який виглядає наступним чином. Якщо є пости, поки є пости, ми виконуємо певну функцію. В нашому випадку це функція TheTitle, яка виведе заголовок наших постів на екран. Тож, щоб перенести цей базовий вигляд на повноцінно наш сайт, ми зробимо це наступним чином. Ми в певному місці, в нашому випадку перед відкриттям post-list, я почну перевірку. Тож, якщо пости є, ми починаємо виводити нашу розмітку. Виводимо розмітку post-list. Далі, поки є пости, ми виводимо розмітку одного поста. Важливо, одного. За допомогою функцій весь статичний контент буде замінено трошки згодом. Тож нам не потрібні всі ось ці, весь цей контент, який є в тег article, нам потрібен лише перший. 2 наступних нам доведеться видалити. Так, і треба відформатувати наявний у нас контент, щоб він виглядав адекватно. Я це вже робив. Тому просто скопію із своєї заготовочки. Так, секундочку. Далі нам потрібно закрити наш цикл while. І по суті готово. Зараз у нас є перевірка, якщо є пости. Виведеться ось цей у нас article з цією розміткою стільки разів, скільки у нас в наявності є постів в адмінці. Так, ми відкрили if, і нам потрібно його закрити. У нас має бути закриваючий div. Ось він. Так, ми пишемо and if. І end while. Перепрошую, хто помилився тут. Так, далі. Наразі у нас, коли ми відкриємо нашу сторінку на сайті, має вивестись стільки постів, скільки у нас заведено в адмінці. Але якщо постів, наприклад, не буде, то що в нас виведеться? По суті, нічого, але ми могли б щось вивести. Тому я пропоную додати перевірку про всяк випадок. Ми, як розробники, маємо дивитися наперед, що така ситуація можлива.
І ми виведемо той же wrapper. Зараз ми візьмемо контент, який я вже заготовив. Це контент просто зі сторінки з елементами. Нічого такого нема. Просто щоб це все виглядало більш-менш, я використаю wrapper і певні класи. Так, тепер перейдемо на нашу сторінку. Зараз у нас тут 3 пости. В адмінці 2 пости. Після оновлення сторінки, здавалося б, має відобразитися 3 пости, але наші пости в статусі чернетка. А за замовчуванням WordPress не буде відображатись пости, які знаходяться в статусі чернетка. У нас покажеться повідомлення, ніби постів немає. Якби ми не зробили нашу перевірку, тут була б просто дірка. Давайте я вам її проілюструю, як би це виглядало. Виглядало б це наступним чином. Або ось так. Або ось так. Що одне, що інше жахливий варіант. Тому ми додали перевірку, і користувач, якщо зайде на сторінку блогу, в якій немає постів, він буде знати, що, перепрошую, постів немає. Тепер давайте змінимо статус наших постів на опублікований. Давайте зробимо це з першим. Оновлюємо сторінку. І бачимо, що наша перевірка працює. У нас також працює наш додатковий цикл, який ми вже можемо видалити. У нас тут тільки для тесту. У нас є один пост. Добре, давайте опублікуємо ще один пост з заголовком 1.2.3.1.2.3. Публікуємо, оновлюємо сторінку. А у нас відображається той же пост. Вся справа в тому, що контент всередині артиклу у нас статичний. Для того, щоб продовжити з цим працювати, ми зробимо один маленький крок. Для того, щоб було зручно редагувати цей файл і він не був занадто великим, ми просто підключимо із темплейту цей файл. Давайте придумаємо, де у нас цей файл буде. Зазвичай спочатку створюється папка, але так як я вже знаю, яку папку буду створювати, то я створю папку template parts. В ній буде файл post і postcard буде називатися наш файл. І всю нашу розмітку ми перенесемо в такий файл. Для цього нам доведеться цей файл створити. Чудово, у нас все ще працює, і в наступному відео ми будемо вже працювати з цим файлом. На цьому можна зупинити нашу зйомку, тому що ми зробили важливий блок, ми написали наш цикл базовий на WordPress. Тепер, в залежності від того, скільки постів ми додамо в адмінку, стільки постів буде відображатися на сторінці блогу. Але картка самих постів не буде змінюватись. Картинка, заголовок, уривок, посилання на сам пост, він лишиться один і той же, тому що у нас зараз у файлі однієї картки поста статичний контент. І в наступному відео ми познайомимося із функціями, які працюють всередині циклу. Це, наприклад, функції TheTitle, TheExcerpt, ThePermalink, за допомогою яких ми замінимо статичний контент на динамічний, який буде виводитись за допомогою цієї функції. Тож, на домашнє завдання спробуйте використати ці функції для того, щоб відобразити контент для однієї картки, а на наступному уроці ми подивимось, у кого що вийшло, що не вийшло, і як би я реалізував ті чи інші моменти. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте Збройні Сили України, і все буде WordPress.